Річка Тиса – головна водна артерія Закарпаття, однак для багатьох мешканців прикордонної смуги вона також слугує зручним плацдармом для нелегальної переправи контрабанди за кордон. Майже 190 кілометрів ділянки кордону в Закарпатській області проходить по річці Тиса. Шукаючи мілководдя або ж вузьке русло, контрабандисти таким чином намагаються нелегально переправити здебільшого тютюнові вироби на інший берег. Менш активна тенденція у нас щодо переправлення тютюнових виробів через річку, тому що вода висока і важко контрольована, більше це притаманне Мукачівському загону. Але бувають такі поодинокі випадки, коли намагаються знайти спокійніше, мілкіше місця, щоб переправити. Були такі випадки. А також протягом останнього часу, останніх років, трапляються такі випадки, що і поодинокі люди намагаються приплисти навіть таку важку ділянку річки. Як оперативно виявляє порушників прикордонний наряд, ми мали нагоду побачити на власні очі. І хоч події були заздалегідь сплановані, специфіка затримання така ж, як і в реальних умовах. За допомогою катерів прикордонники разом із своїми колегами суміжної країни щоденно патрулюють водну ділянку кордону. Останнім часом у зв'язку із сприятливими погодніми умовами випадки затримання таких водолазів почастішали. Початку року було зафіксовано і припинено 47 випадків переміщення тютюнових виробів через кордон. Зокрема, особами, які для переміщення тютюну використовували гідрокостюми, було затримано 42 особи. Патрулювання кордону по Тисі проводиться також у співпраці із новоутвореним Закарпатським рибоохоронним патрулем. Адже завдання Державної прикордонної служби не тільки у виявленні незаконного перетину кордону особами та товарами, але також і охорона навколишнього середовища прикордонної смуги. Саме тому завдяки співпраці вдається збільшити як технічні, так і кадрові можливості пресікання протиправних діянь у прикордонній смузі. Співпрацюємо з Державною прикордонною службою на ділянках водойм, які граничать з територіями сусідніх з Закарпаттям держав. Виявляємо під час наради в цьому році, яка відбулася в березні місяці, піднімалося питання, що люди, які незаконно перетинають державний кордон, в багатьох випадках прикриваються тим, що вони здійснюють якесь любительське чи якесь рибальство на території прикордонних районів. Це зазвичай це мешканці приграничних територій, які здійснюють вилов риби, і під прикриттям цього вони зроблять чи спроби незаконного перетину кордону, чи спроби незаконного переміщення якихось товарів через кордон. Щоправда, відповідальність для контрабандистів передбачена адміністративна. Тобто в результаті порушник сплачує тільки штраф, розмір якого оголошує суд. Однак, аби зробити неможливими і надалі протиправні діяння таких громадян, прикордонники також конфіскують спеціальні гідрокостюми, які допомагають контрабандистам переправляти через річку цигарки навіть у зимову пору.